Венеции поесть, что она, она поклала початок спілкуванню. Было очень классно, уже такая идея выникла, чтобы Городня, районный центр и станиця Луганська стали местами побратимами. Наших волонтерів будуть нагороджувати у Старобільську в цьому році вже. Старобільськ запрошує наших мамочок у вересні, офіційно буде запрошення на фестиваль миру. І коли вони почули пропозицію приїхати до Чернігова на сторіччя до дня на День Героїв Крут, то в Станиці Луганській у школах оголосили конкурс на кращий спектакль про героїв Крут, і переможці приїдуть до нас. То, ну, я думаю, це і є народна дипломатія в ділі. Це не одноразова поїздка, це перший крок на зустріч один одному.